Для мене дрецівник це чистий аркуш нотного паперу. І поняття муза прийшла, не прийшла, для мене це робота. Робота. І от, наприклад, я написав мюзикл в 21-му році «12 стільців». Одесити поставили, Одеський театр академічний музичної комедії імені Водяного. Пройшла прем'єра на ура. Білети відразу були продані там майже на рік вперед. І війна. І мені кажуть: Саша, давай тепер «Золоте теля», це друга частина. Ну і що, війна, а я пишу. А артисти під час блокдауну, при свічках, при тому, що йдуть бомбардування в Одесі, вони роблять репетиції, вони стараються поставити цей спектакль, і вони його роблять. І 3 лютого 23-го року відбувається прем'єра. І також проходить прекрасно, на ура. Бачите, так що для мене це також був, це був мій фронт. Я не повинен був здатися і сказати: ні, війна, я не можу працювати, мене це вбиває. Так, мені боляче, дуже боляче. Я не можу уявити собі, як гинуть люди молоді, наші хлопці, наше майбутнє. Це для мене велика трагедія. Але заради того, щоб життя продовжувалося, я пишу далі. Для того, щоб в їх поколіннях їм було що послухати, чим порадувати душу. Ну, це, я вважаю, моя робота. Батько і мати, два сонця гарячих, що нам дарують надію й тепло. Батько і мати, у долі дитячій, треба, щоб кривди між них не було. Народна пісня – це класика. В різних жанрах є, так би мовити, класичні твори. І народна пісня відноситься до класики. Це діаманти нашої культури української, українська народна пісня. А на мій погляд, діаманти не обіцінюються. Вони тільки стають дорожчими. І якщо ти виріс на цій землі, і ота аура, яка на цій землі була, ці річки, озера, луги, ліса, гори, навколишнє середовище живе, справжнє. Це як джерельна чиста вода. Без цього людина не може. Так і народна пісня. Вона завжди залишається і буде жити. Розумієте, раніше ж там 200, 300, ну, 400, 500 років, я не знаю, скільки там є найстарішим народним пісням, але нот не було, магнітофонів не було. Записувати ніхто не записував, але воно передавалось з покоління в покоління і накопичувалось. І українська культура має найбільшу кількість народних пісень. Якби це людям з України не треба було цього, вони б це не запам'ятовували і не передавали б з покоління в покоління. Забути народну пісню – це значить відмовитись від свого коріння, від свого родоводу. Я вважаю, це неможливо. Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, грай, музико, грай, а мене забудеш, а мене забудеш, а мене забудеш, грай, музико, грай. Можеш все забути, можеш все забути, можеш все забути, тільки пам'ятай. Зоряну дорогу, зоряну дорогу, зоряну дорогу, гай, зелений гай. Це поезія Миколи Мельникова, вірші. І я дуже люблю свого батька, хоча його вже немає, він фронтовик. Але я знаю, що він передав мені дуже багато якостей, які були в нього. І фактично його пісня продовжується мною. І кожної дитини це продовження родовіду. Це те, що є найближче.
пісня, яка була в дитинстві, яка потім проходить з тобою через все життя, ото є батьківська пісня. Пісня твоєї землі, пісня твого батька. Світились айстрами вечірні сутінки. Ця пісня батьківська, єдина суть моя. Росилась мріями, цвіла калиною. Летіла вирієм над Україною. Наша музика повинна мати географію, щоб відразу було чутно, звідки вона родом. Тому сьогоднішня пісня – це в першу чергу пісня нашого життя. А воно різноманітне все рівно. Так, все зараз побудовано на тому, щоб підтримати Збройні Сили України, щоб прийшли ми до перемоги, до звільнення наших територій. Але життя також продовжується. Все рівно діти народжуються, одружуються пари. І любов є, кохання є. І знаєте, ці чотири філософські поняття, які існують – любов, ненависть, життя, смерть – вони є, були і будуть. І тому музика, пісня, драматичні твори, музично-драматичні твори, вони повинні все це охоплювати, втілювати в життя і показувати наше сьогодення. Не можна сказати, що це виключно війна. Ні, це і творчі здобутки, і трудові здобутки, і волонтерство, і наші чудові люди, які вистоюють, незважаючи ні на що. Люди, які не хочуть віддавати свою землю, не хочуть ніякі мирні угоди так звані, тому що це великий організм, свій організм, Україна. Якщо відтяти якусь частину тіла, це дуже боляче, і ти вже неповноцінний. На Калиновому мості, там, де грає вода тече, назавжди потоне серце в глибині твоїх очей. На Калиновому мості, там, де грає вода тече, мій коханий наречений, кличу я лише тебе. Певен, що ще багато попереду. От. І треба працювати і писати. Творчість, вона не закінчується. Кожного разу ти бачиш щось краще, щось гірше. Змінюється багато чого в житті. І це вже життя. Музика – це життя. А пісня – це маленький музично-драматичний твір. І фактично це відображення сьогодення. Сьогодення змінюється. І, звісно, і якась інтонація нова. Нові ритми, нові гармонії і так далі. Це все, воно в русі знаходиться. Звісно, що я сторонник мелодії. Яскравої мелодії і гарної поезії. Зараз не дуже на це звертають увагу. Поезія взагалі відійшла майже. Але я думаю, що мистецтво, воно по спіралі так рухається. І рано чи пізно воно повернеться все ж таки до мелодійності, до справжньої поезії. Тому що пісня завжди мала два крила – музика і слова. Якщо одно з них підбите, то пісня ця шкутильгає. Дніпрова хвиля синя, звенить.